Житловий комплекс «Парус Парк» на Кульпарківській, 63. Нова архітектура стилю та комфорту. Будинок, на який ви чекали. Деталі на paruspark.lviv.ua. Сьогодні в випуску. Львів хоче Євробачення. Наше місто заявило про готовність прийняти наступний пісенний конкурс. Місцем проведення Євробачення 2017 може стати або арена Львів, або спортивний комплекс, який будували до чемпіонату Європи з баскетболу. Та його ще треба закінчити. Бути здоровими батьками. Завершується тиждень репродуктивного здоров'я. Зібралися стати батьками, переконайтеся у своїй готовності до цього. Бо, як кажуть фахівці, причина неплідності нинішніх подружніх пар 50 на 50, як жіноча, так і чоловіча. Палац мистецтв із старим директором. На кадровому конкурсі переміг Юрій Гнатковський. Першочергове завдання директора – автономне опалення. Адже попри холодні приміщення, взимку щороку на тепло витрачали 600 тисяч гривень. Головні новини Львова на цю годину у викладі наших репортерів. Мої вітання. Львів позмагається за Євробачення 2017. Про готовність прийняти у нашому місті пісенний конкурс заявив мер Львова Андрій Садовий. У ратуші вже навіть знають, де можна провести грандіозну подію. Але крім Львова, принаймні ще три українських міста – Київ, Одеса та Дніпропетровськ – претендують на Євробачення 2017. Які шанси нашого міста перемогти у цьому змаганні, дізнавались наші журналісти. А поки Джамала раділа перемозі, в Україні вже почали думати, як прийматимуть Євробачення 2017. Адже за правилами конкурсу право на його проведення отримує країна-переможець. Одразу чотири міста заявили, що готові вступити в боротьбу. Серед них і Львів. Якщо ми хочемо показати світові європейську Україну з прекрасним відкритим обличчям, Львів готовий, будь ласка. Двома руками за таку ініціативу мера і городяни. Принаймні, ми не зустріли таких, хто б не хотів, аби пісенне свято пройшло у Львові. Дуже позитивно. Так що, якщо буде у Львові, то тим краще, ще для нас. Хотіли б, звісно. Це дуже приємно, дуже приємно. Звичайно, щоб хотілося, тому що це інший рівень, надзвичайно світовий. У Львові вже навіть вирішили, де можна провести пісенний конкурс. Один із варіантів – арена Львів. Найбільший плюс – 32 тисячі глядацьких місць. Основний мінус – відкритий дах над стадіоном, бо для такого конкурсу треба закрити приміщення. Та на самій арені вважають, що це поправимо. Ми колись вивчали це питання, оскільки колись цікавилися запрошенням цирку «Дю Солей» до Львова. Теоретично це би мав бути вільно стоячий дах власне, на землі, який не зовсім би спирався на той дах, який зараз тут існує, тому що треба вивчити інженерну складову, скажімо так. Але я впевнений, що це реально. Є приклади, коли стадіони, відкриті стадіони ставали закритими. Якщо не арена Львів, то спорткомплекс на вулиці Кульпарківській, який минулоріч мав приймати чемпіонат Європи з баскетболу. Основний його мінус – те, що готовий на рівні бетонного каркасу. Але тут можна врахувати усі вимоги до приміщення. А це плюс. Ось так нині заростає травою комплекс, де мали проводити Євробаскет-2015. Тут збиралися збудувати багатофункціональну арену для різних видів спорту, а також масштабних концертів. Але коли на Сході почалася війна і чемпіонат Європи з баскетболу в Україні забрали, усі роботи призупинилися. Та міський голова переконаний, добудувати комплекс реально. За проектом він розрахований на 10 тисяч глядачів. Цей комплекс можна збудувати орієнтовно 8-9 місяців. Інвестором може бути місто, інвестором можуть бути приватні структури, це все залежить. Але перш за все важливо отримати меседж від самої держави. Львів не єдиний хоче бачити у себе Євробачення 2017. Про готовність прийняти пісенний конкурс вже заявили ще три міста – Київ, Одеса та Дніпропетровськ. Але не бажанням єдиним.
Від Харкова до Львова мають досвід і інфраструктуру, готову для того, щоб проводити такі величезні речі. То ми проїдемо по країні, подивимося умови там, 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 зберемо ці пропозиції, а потім надамо їх EBU, це мовник, Європейська мовна спілка. Вони остаточне рішення приймають, але з нашого подання. Аласанія каже, не виключає, що Євробачення пройде не в одному, а одразу у кількох містах. Але коли визначить господаря чи господарів пісенного конкурсу, наразі невідомо. Не знають і оскільки обійдеться Україні підготовка до свята. Серед прогнозів, які вже прозвучали, мінімум 8, а максимум 15 мільйонів євро. Оксана Лабойко, Вікторія Іваскевич, головні новини Львова. Зарізали на шкільних сходах. Під час бійки загинув 31-річний львів'янин. Сталося це в неділю ввечері на сходах школи номер 97, що на вулиці Миколайчука. Спершу сталася бійка, а під час неї 34-річний львів'янин, який був на підпитку, завдав удар ножем в серце. Свідками події стало четверо осіб. Усі учасники бійки між собою знайомі. На місце події першими приїхали поліцейські, які, власне, і надавали домедичну допомогу, але врятувати чоловіка не вдалося. Підозрюваних у вбивстві вже затримали. Двоє з них раніше судимі. Бійка, за словами поліції, сталася через жінку. Сварка виникла швидко за це через жінку. Вони поділили там жінку. Яким чином це так достовірно, що невідомо, але насправді все сталося таким чином. Інспектори прибули після виклику на лінію 102 за 2 хвилини на місце події. І вже буквально через півгодини, подавши орієнтування по ознакам, затримали далі усіх. Троє людей опинилися в металевому полоні. Їх затисло в машині після жахливої ДТП. Сталася аварія на відрізку автостради Київ-Чоп поблизу села Тухолька, що на Львівщині. На великій швидкості не розминулися дві автівки. Через зіткнення метал дуже сильно зім'яло. Відтак потерпілих п'ятеро, троє пасажири мікроавтобуса, ще двоє легковикам. Поліція вже встановила їхні особи. Усі вони мешканці Закарпаття. Людей госпіталізували у вкрай важкому стані, тому з'ясувати, хто ж винен у ДТП, поки що нереально. В зв'язку з тим, що під час ДТП автомобілі дуже сильно розкинуло в різні сторони, і на момент, коли приїхала слідчо-оперативна група, вже не було людей в транспортних засобах, вони були госпіталізовані. Зараз лікарі не дозволяють спілкуватися з потерпілими, тому важко встановити усі обставини. Вирішили зганяти за цигарками і пивом, тому взяли машину клієнта. Працівники автомийки вщент розбили рідкісну БМВ. Власник автівки залишив її на мийці, аби її привели до ладу. Натомість отримали купу металобрухту. Тут вже все, тут пішов весь кузов, мотору немає. Тут вже все, тільки металолом. Олексій просто в шоці від вигляду своєї машини. Ще вчора він сидів за її кермом, на ній їздив лише рік. Вона годувала його, тож про машину чоловік дбав. Загнав на автомийку почистити салон і залишив на ніч. Троє осіб незаконно, без дозволу власника, заволоділи транспортним засобом, після чого, користуючись цим транспортним засобом, не справившись з керування, виїхали на зустріч смугу дороги в місті Львові і врізалися в бетонну перешкоду. Цими трьома були працівники автомийки. Камера спостереження зафіксувала. Гараж чоловіки на чужому авто покидали тричі. Поліції зізналися, їздили по пиво і цигарки. Але востаннє їх спинив бетонний стовп. Винуваті якби хлопці, які викрали автомобіль, але хлопцям я машини не віддавав. Машину я віддав на ресепшені дівчинці, яка відповідає, думаю, мають відповідати власник, директор. Та за словами Олексія, власник автомийки йому нахамив і нести відповідальність за своїх працівників відмовився. Окрім того, виявилося, дорогу машину доручили стажерам. Не стажуються. Тобто це були стажери, правильно? Так. Всі троє? А чому вони взяли чужу машину? Свої збитки власник БМВ оцінив у 150 тисяч гривень і вже готує судовий позов. Поліція в свою чергу порушила кримінальне провадження. Ірина Папірник, головні новини Львова. Свинство посеред села. Мешканці маленького населеного пункту на Львівщині дали привід говорити про себе навіть у столиці. Місяць тому громада повстала проти місцевих фермерів, які буквально мордували селян роками. Кілька переповнених свинарників не давали людям жити. Нестерпний сморід і погане самопочуття. З цим селяни мирилися аж цілих 10 років. Та терпець увірвався, і люди вирішили взяти під контроль відверте свинство. Ти
3500 поросят на одній свинофермі. І це в самому центрі села Чернеляве, під самим україно-польським кордоном. Є спротив людей. Ми з 2014 року, я ж кажу, тут було 6 приміщень. На даний час скоротили 4 приміщення. Далі доля, якщо не складеться, будемо догодовувати і думати далі, як працювати. Це було місяць тому. Тутешній майдан таки дотис горе підприємців. Нині від свинського бізнесу не лишилось майже нічого. Майже, бо наразі на свинофермі лишається ще 6 голів. Люди кажуть, підприємці повинні забрати всіх до останньої свині, щоб не почали плодитись. Було сказано всі забрати. Чи він для себе, чи для кого він там тримає. Потрібно їх забрати, ці свині, до кінця, щоб їх не було. Все закрити і щоб там тут нічого не було. Громаду, яка своєю силою змусила відмовитись владу від змови із вульгарним бізнесом, вже вдруге відвідав народний депутат. Це лише пів справи, певен Олег Березюк. Ця громада повинна запропонувати свою стратегічну програму розвитку свого села, свою інвестиційну програму і запросити сюди якісних підприємців для того, щоб село стало економічно незалежним. Селяни ж мають намір вимагати фінансової компенсації у підприємців, які їх труїли роками і не сплачували село ані копійки. Ну, було десь 3,5 поголів'я, а по санітарних нормах має бути тільки до 50 голів. Вони за оренду землі за той період, що вони мали заплатити, а вони не заплатили, то мінімум мало бути 2 мільйони. Юридичний супровід селянам вже пообіцяли юристи Самопомочі. Крім того, люди хочуть провести ще й аналіз земель, на які викидали свинячий послід. Це може стати причиною для ще одного судового позову. Арсен Данилюк, Віталій Кубліков, Володимир Квятковський. Головні новини Львова. Звільнити не можна залишити. На сайті Львівської міської ради зареєстрували петицію звільнити керівника міського управління комунального майна Інну Свистун. Петиція набрала понад 1000 голосів, тож її розглянули міські депутати. На засідання комісії законності прийшов і депутат та бізнесмен Григорій Козловський, який зізнався, що саме він і є ініціатором звільнення чиновниці. Головні претензії, які Козловський висунув Інні Свистун – продаж приміщень на площі Ринок та Шевський, а також судова тяганина із кінотеатром «Київ». Депутати вирішили дочекатися висновку від IT-фахівців, чи справді усі підписи петиції справжні. Засідання комісії завершилось сваркою. Не путайте одне з другим, Самопомочі тут. Це різні речі. Я вам раджу, не путайте. Вона позор вашої партії, позор. Але не путайте, будь ласка, власні інтереси бізнесові, начальником. Та я їх не скриваю, що мої власні. Я їх не скриваю. Так, це мої інтереси. Так, я ініціатор, щоб її звільнити. І я в громадськості показав, що хто керує. Громадськість керує. Це є депутат. А що ви? Майно любить тишу. На засідання обласної комісії комунального майна депутати не пустили представників громадськості. А коли на зустріч прийшли наші журналісти, депутати обласної ради таки почали працювати відкрито. Але вирішили пропустити перші 20 питань порядку денного. Вони були присвячені приватизації та оренді приміщень у Львові та області. Особливо жвава дискусія зав'язалася при обговоренні продовження оренди приміщень на вулиці Залізничній Львівської обласної федерації спортивного туризму. Комісія комунального майна переклала це питання на плечі обласних депутатів на наступну сесію. Навпаки, ми хотіли, щоб громадські залишалися. Всі громадські організації, депутати обласної ради. Чому почали розгляд питання з 24-го питання, а перші 20, коли будете розглядати? А дуже, дуже просто. Без громадськості будете розглядати? Ні, звичайно, з вами. Ми без громадськості ще не вирішували ні одне питання, не було ще ні одного засідання без громадськості. Успішна вагітність і здорова дитина. Запорукою цьому може стати медичне обстеження обох майбутніх батьків. У Львівському обласному центрі репродуктивного здоров'я це можна зробити безкоштовно, незалежно від місця проживання. Минулого тижня пацієнтів там було особливо багато, бо за щорічною акцією в Україні тривали дні планування сім'ї. З дитиною Любомира та Олексій наразі не поспішають, але обстеження перед цим вважають за необхідне. Я вважаю, що це важливо, тому що будь-які інфекції можуть спровокувати якісь певні проблеми. Це може вплинути на дитину. Якщо люди рішаються на важливий шаг такий, то вони підходять до цього комплексно. Саме комплексно і для обох одразу надають необхідні консультації у Львівському центрі репродуктивного здоров'я.
Це такий банальний загальний аналіз крові і сечі, де інколи не завжди кожен пацієнт звернеться чи людина в медичний заклад і проведе. Звичайно, це загальне обстеження і ультразвукове, як органів малого тазу, так і щитоподібної залози, і грудної залози. Звичайно, у чоловіка це є огляд уролога. Завдяки плануванню сім'ї вдається зменшувати кількість перерваних вагітностей. Наразі їх найбільше серед жінок від 20 до 34 років. Дуже часто молоді жінки обізнані і мають великі знання в методах контрацепції. Дуже важливо для планування вагітності. Це попереджає інфекції, які передаються статевим шляхом. І це попереджає, напевне, скорочує дуже фінансово обстеження, якщо нема тих інфекцій. І в подальшому жінка сама може завагітніти, не використовуючи такі новітні технології. Проте і майбутньому татові варто не менше подбати про своє здоров'я. Серйозну шкідливість мають сигарети, доволі серйозно. Це не для екрану, а просто там пиво за рахунок збільшення жіночих гормонів, естрадіолу, збільшення пива. Підвищена температура – це сауна, гаряча ванна в тому числі. Ні в якому випадку не можна. І синтетика в білизні. Репродуктивність чоловіка легко можна визначити у лабораторії. Це спермограма, згідно якої ми даємо показники, і наш лікар-уролог-андролог має можливість побачити і визначити наявність або відсутність чоловічого фактору безпліддя у даного пацієнта. Лабораторне дослідження триває менше години. То ми зразу можемо знати, яка це сперма є, чи задовільної якості, чи погана, чи відмінної якості, яка зустрічається зараз, на жаль, дуже рідко. Як швидко такий аналіз робиться? На протязі години повністю обстеження робиться. Як стверджують медики, вагітність треба планувати хоча б за 3-4 місяці наперед. Тоді буде час на можливе лікування. В останні роки пари все частіше приходять на такі репродуктивні обстеження разом. І це дуже приємно, тому що у нас, знаєте, якось традиційно давно розглядалось всі проблеми, що не може завагітніти, не може виносити, все винна жінка. А практика показує, що 50% проблем – це проблеми чоловіка. Тому ми раді завжди вітаємо приход обох. Щодня у Центрі репродуктивного здоров'я буває до 150 пацієнтів. Приймають їх як із Львівщини, так і з усього західного регіону. Ірина Ващишин, Роман Миленький. Головні новини Львова. Стара мітла по-новому за мете. Обрали нового директора Палацу мистецтв. Ним став попередній керівник Юрій Гнатковський. В другому турі кандидатів залишилося лише троє. Серед них і колишній директор Личаківського кладовища Ігор Гавришкевич та завідувач відділу культури Новороздільської міськради Семен Козак. Перший пропонував переобладнати культурний центр, додавши міні-бібліотеку, міні-кав'ярню, арт-студію, всього на суму 1 мільйон євро. Інший же ж до всього ще й запровадити в Палаці фестиваль хорової музики, комісія, до якої входили представники громадських організацій обласної ради та делегати від Палацу мистецтв, таємним голосуванням переобрали на посаду директора Юрія Гнатковського. Він обіцяє зробити палац доступним для осіб з особливими потребами. Для цього хоче створити мультимедійний центр, де віртуально кожен би міг ознайомитися з музейними колекціями. Та перше завдання – автономне опалення, адже щороку на це витрачають 600 тисяч гривень. Сказати, що я шокована, це нічого не сказати. Настільки два претенденти подали такі просто реальні пропозиції, які абсолютно не є спризмовані на конкретний палац мистецтв. Один кандидат був зовсім без презентації, і основне завдання якого було створити на базі палацу мистецтв хорову акапеллу. І далі зворушлива історія маленької дівчинки із Львова та офіцера Збройних сил. Раніше вони не зустрічалися, хоча жили в одному місті. А об'єднав їх скромний подарунок 9-річної дівчинки. Наша Ірина Попірник стала свідком цієї неймовірно емоційної зустрічі. Подивіться його. У Наталі на голові білий серпанок і святкова сукня у дівчинки сьогодні особливий день. Дуже особливий. Сьогодні у дівчинки перше причастя. Вона знервовано теребить свічечку і хвилюється на літургії. Навіть не підозрює, що на неї чекає ще й особлива зустріч. Значить, з Наталою я познайомився рік тому назад
коли написав пост в Фейсбуці, це голий експромт буде. Хвилююся, тому що розвиток подій сам все розставить на свої місця, але я, ну, просто це дуже зворушливо. Тепер він лейтенант запасу Павло Канюга. Саме він попросив рік тому небайдужих українців подарувати йому та побратимам на передову шахи, а відгукнулася лише маленька львів'янка. І ми були всі дуже зворушені, тому що, ну, це нормально, якщо там дорослі люди допомагають, але дитина нам подарунків не робила. Свята літургія добігає до кінця. Павло, хвилюючись, зазирає із-за рогу церкви. Ще кілька хвилин і вони зустрінуться. Напевно, мені будуть давати подарунків. Я думаю, що сюрпризи будуть. Привіт. Це Павло. Привіт. Пам'ятаєш, ти шахти? Ти нам шахмати подарувала, пам'ятаєш? Христос воскрес. Істинно воскрес. Я пам'ятаю з твоїм першим причастям і для тебе подарунок маю. Дякую. З такий прапор. Дякую. Дякую дуже. Дякую тобі. Донині ані Наталя, ані Павло знайомими не були. Це їхня перша зустріч. Виявляється, і шахи дитинка подарувала не прості, а свої улюблені, які батьки купили спеціально для неї. Тато аж сварився, те, що це були сувенірні шахи, і мама віддала їх, тому що вони були абсолютно з дерева. Тепер ці шахи завжди нагадуватимуть благородний вчинок маленької львів'янки. Павло вже демобілізувався, а шахи досі служать інтелектуальною розвагою на передовій. Ірина Папірник, Віталій Дорож, головні новини Львова. І на цьому у мене все. Вже за мить дивіться наші традиційні рубрики. Більше новин шукайте на порталі Західне та мобільному додатку. Побачимось. Мережа магазинів «Гуртові ціни. Алкоголь» бажає вам світлого Великодня. У Львові продовжують будувати трамвай на Сихів. Ось цю ділянку на перехресті Франка та Снопківської обіцяють завершити до кінця червня. Повністю на всій вулиці виконана заміна водопроводу. Це від розворотного кільця до Стрийського базару. Завершується влаштування мереж каналізації, буквально невеликий об'єм, і влаштовується дорожній одяг. Тут на перехресті перекладуть бруківку, збудують пішоходам нові комфортні тротуари, а спокій мешканцям забезпечить безшумна трамвайна колія. Що стосується решти транспортного маршруту, то тут виконано майже 80% робіт. Єдина ділянка, де в нас є певні, ну, були певні питання до моменту заключення і виділення коштів на реконструкцію Сихівського колектору, зараз ці питання зняті. Там вже працюють дві установки бурильні, які роблять зараз ті тунелі, куди будуть облаштовуватися саме колектор. А от сам трамвай на Сихів обіцяють вже восени. Ми плануємо до кінця липня вже оцю ділянку з Липової алеї і, власне, до Франка, до площі Франка відкрити також для проїзду. Роботи йдуть чітко за графіком, тобто в цьому році по цій дорозі вже буде їздити трамвай. Думаю, дай Бог, наш новий сучасний львівський трамвай. В середині червня також закриють перехрестя Стрийська-Франка. Ремонтні роботи у цьому районі проводять коштом міста. Загальна вартість реконструкції дещо більше 36 мільйонів гривень. Вікторія Васкевич, Олег Кухар, головні новини Львова. Новини культури представляє торговий центр «Три слони». Все для дому. Побачити народні строї українців і те, як вони трансформувалися упродовж 100 років, зможуть львів'яни. Національний музей імені Андрея Шептицького відкриває свої двері у суботу на міні-фестиваль. Цю віллу на вулиці Драгоманова, 42, Андрей Шептицький купив для музею, який подарував народу України. Нині тут філія Нацмузею. І саме сюди скликають публіку у суботу. Працівники уже тепер починають готуватися. Із фондів Любава Собуцька виносить манекен, на якому жіночий лемківський стрій. Цей комплект – це є святкове вбрання, оскільки на святковому одязі найкраще продемонстровано вишивка, ткацтво, різноманітні оздоби. Дуже відомі, напевно, найбільше з цього всього відомі – це ось лемківські прикраси на шийні кризи, які зараз художники і майстрині намагаються всіляко відтворювати. До Дня музеїв покажуть 12 старовинних строїв різних етнорегіонів Західної України, які зберігають у фондах і вперше винесуть для широкого огляду. Наразі нам демонструють лемківські лейбики. Це є чоловічий варіант,
дуже гарно прикрашений вишивкою. Ми бачимо, що тут були не тільки синього кольору, а й чорного кольору, без рукавки. Так, ось такого плану, із таким глибоким вирізом, з гудзиками. Паралельно відбуватиметься ярмарок витворів народних майстрів, а ще майстер-класи. Взяти участь можна, попередньо зареєструвавшись. Це з петриківського розпису на 12 годину та майстер-класи з вибійки на 2 годину та на 4 годину. Також цього дня безкоштовним буде вхід на постійну експозицію, яку порівняно недавно тут створили. Експозиція музею – це 20-те століття, художники, які представлені від початку 20-го століття і до сучасності. І 21 травня ви маєте можливість відвідати наш музей з 12-ї години до 22-ї безкоштовно. Розважатимуть публіку і музичним мистецтвом. Етногурт «До схід сонця» співатиме суботнього вечора. Марічка Крижанівська, Роман Миленький, головні новини Львова. Все для дому та затишку у ньому ви знайдете у торговому центрі «Три слони». Меблі, оздоблювальні матеріали, килими, світло, декор, керамічна плитка та сантехніка від кращих виробників. Моє шанування до вашої уваги, головні спортивні новини міста. Перемога у статусі чемпіона. Львівська галичанка без труднощів здолала столичний «Спартак» в останньому турі гандбольної суперліги. Щоправда, для підопічних Тетяни Штефан цей поєдинок уже не мав турнірного значення, адже напередодні львів'янки офіційно стали чемпіонками України. Золото галичанки завоювали другий рік поспіль. Попереду на нових старих володарів нагороди чекає дуель з ужгородськими Карпатами. Цим матчем поставлять крапку у сезоні 2015-16. Команди боротимуться виключно за власний престиж, адже наші гандболістки є недосяжними для суперниць у турнірній таблиці. 13 голів, 3 нереалізовані дабл-пенальті та 2 червоні картки. Таким результатом можуть похвалитися «Енергія» і «Локомотив» після 3-го та 4-го фінальних матчів екстраліги з міні-футболу. Утім, черговий обмін перемогами у Львові – це ще не кінець історії. Гімном України вболівальники «Локомотива» розпочали фінальні матчі у Львові. Голосу фанати з Харкова не шкодували, адже їхня команда просто розбила суперника у третьому фінальному матчі з рахунком 6-0. Ми настраювалися на цю гру. Ми налаштовувались на цю гру ще після поразки у Харкові 3-2. Ми розуміємо, що цією командою завжди важко грати, тому сьогодні віддали усі свої сили, але залишився останній крок. Та цей крок першою зробила «Енергія». Так на 8-й хвилині другого домашнього матчу львів'яни виходять уперед. Так сталася історія зустрічі з «Локомотивом», що якщо вони забивають перші, то дуже важко потім переломити ход зустрічі. Сьогодні нам вдалося забити першим. Через перебір фолів суперника «Локомотив» міг відігратися завдяки дабл-пенальті. Та голкіпер львів'ян двічі парирував їх, а вже в наступному таймі Дмитро Бодар зрізав м'яча до своїх воріт. Однак невдовзі реабілітувався. Від господарів голом відповів Микола Грицина. Третій гол, я рахую, що також відіграв важливу роль. То команді суперника прийшлося вже більш активно грати, нам десь простіше стало грати. Аби врятувати ситуацію, наставник гостей пішов на ризик і періодично вів гру з п'ятим польовим гравцем. Це створило неабиякий тиск на ворота Володимира Кардаша, тож голкіпер «Енергії» двічі змусив суперника поплатитись 5-1. Ми старались змінити хід гри, робили все можливе, що було у наших силах. Найбільшою нашою помилкою є увесь матч. Одна сплошна, велика ошибка. У нас воротарі на тренувальні один одному так б'ють, от стають на десятку, і він йому б'є, той вертається. І от, ну, сьогодні то, що на тренувальниках вони відпрацьовують, якраз і вийшло. На останній хвилині матчу Кардаш дозволив гостям зменшити відставання. Втім, гол Дмитра Шавліна результат не вплинув. Так, два божевільні матчі у Львові роблять загальний рахунок нічийним, тож інтрига збережена до вирішальної п'ятої гри у Харкові. Ірина Папірник, Олена Куколек, Кухар, головні новини Львова. Кинули виклик трасі суперникам та примхам погоди. На околиці Львова гонщики з усієї України міряються силами на 4-му етапі національної першості із крос-кантрі. Майже півсотні спортсменів ганяють свої позашляховики лабіринтом Лева. Довжина дистанції – 96 кілометрів.
Нещодавно крос-кантрійної траси тут не було. Її з нуля підготували спеціально для змагань. Круті повороти, перепади висоти і болото – подарунок від львівської погоди. Такі випробування чекають на зірвиголів у заїздах. Контактна боротьба у нас запрещена на квадроциклах і плюс. Контактна боротьба у нас заборонена на квадроциклах. І зрізка теж. Але тут зрізати нереально. Учасники будуть їхати у каналі, оскільки в землі є бруствери. Спортсмени дотримуватимуться правил. На пошуки гострих вражень вирушають і на потужних, однак легких машинах багі. Ними керують пілот і штурман. Літровий двигатель, турбірований. Літровий двигун 130 кінських сил, повний привід. Машинка підготовлена в основному для кільцевих перегонів. Для швидкісної їзди насамперед відповідно налаштовані усі підвіски та амортизатори. Взаєморозуміння і злагодженість дій членів екіпажу – важливий фактор успіху. Задача штурмана допомагати пілотові, готувати його до поворотів, робити підказки щодо різних нюансів траси. Звісно, підтримувати морально, бо за півтори години у насиченому темпі пілот втомлюється і може втратити пильність. Якщо поворот там 90 градусів, я вже наперед знаю, з якою швидкістю мені до нього підійти. Ну а далі вже сама техніка руління, це тренування. Штучних бар'єрів для екстремалів не створювали. Достатньо виявилось того, що підготувала природа. До речі, на Львівщині такі змагання проводять вперше. Це найзахідніша точка за всю історію стартів. За боротьбою екстремалів стежить п'ятиразовий чемпіон України з авторалі Василь Ростоцький. Всі автогонщики починають там з картингу. Тут такий, в зв'язку з тим, що у нас спеціалізованих картингових трах асфальтових, з ними проблема. А бездоріжжя і поганих доріг в нас достатньо. Це транспортні засоби, які дозволяють дітям і людям зрілого віку пробувати себе. Після фінішу відчайдухи та їхній транспорт приймають душ віддалік траси. Тут учасники переводять подих. Зразу, коли дощ почався, можна сказати, квадроцикл був вже неконтрольований, бо як на льоду. Входили, от бачите, зараз сідушку згубив зразу, коли дощ, коли зловили обочину трошки. А так, то траса дуже класна. На львівському етапі переможці заробляють 23 очки. Далі змагання у Сумах і Харкові. А фінальний тур хочуть провести знову у лабіринті Лева. Марічка Думич, Роман Маленький. Головні новини Львова. Це все найцікавіше із життя львівського спорту на сьогодні. Для вас ще далі курси валют та прогноз синоптиків. На все добре, тримайте себе у формі. Концертом та розвагами місто Дубляни відсвяткувало 576-річчя. Все прекрасно, найбільше мені подобається лотерея. Там є лотерея, можна виграти домовичка. Дуже багато виступів, і старших, і молодших груп. Я дуже задоволена. Організувати свято допомогла компанія «Лев Девелопмент». Компанія «Лев Девелопмент» дбає про розвиток міста. Ми подбали про те, щоб свято у них було чудове, і також, щоб залишилися емоції про те, що свято відбулося. Дубляни – одне з самих перспективних міст в території Великому Львові, я би так сказав. Тут є університет, є молодь, місто активне. І ми вирішили збудувати тут наш житловий комплекс «Шатр» для того, щоб дати можливість на комфортне проживання в такому прекрасному місці, як Дубляни. Розважати гостей свята запросили Наталку Карпу, яка стала обличчям житлового комплексу «Шатл». Для мене надзвичайно так особливо виступити обличчям компанії, яка турбується про молоді родини, яка несе комфорт і затишок. І насправді я знаю, що це компанія, яка зробить щасливою не одну українську родину. Як відповідальний забудовник, компанія «Лев Девелопмент» вже не вперше долучається до соціальних подій у Дублянах і обіцяє мешканцям ще не один приємний сюрприз. Надійність захисту вашого майна від групи компаній «Колекс». Ми пропонуємо системи безпеки та надійну охорону об'єктів.
«Екодім» – спеціальні пропозиції на квартири в другій черзі будівництва на вулиці Величковського. «Екодім» – 247 0007.